Путін усуне керівника ФСБ Патрушева. Сплила якась інформація. Україну дійсно чекає найскладніша зима в історії. Буде важко, буде складно. Захід готовий до тривалої позиційної війни, на яку розраховує Росія? Я вам скажу так, тривалої війни не буде. На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? Деякі ЗМІ писали, що керівник ФСБ Патрушев був задіяний у заколоті Пригожина. Тож наше перше запитання. Путін може усунути Патрушева? Сплила якась інформація, дуже така, знаєте, цікава інформація про нього, що він може бути якимсь засланим казачком, як то кажуть, в цих ситуаціях. Чи знищать вони його? Скоріш ні, ніж так. Тому що я бачу, що розмови ведуться, але зараз дуже важко взагалі когось чомусь, ну, щось виявити про нього. Тому в нього випадає колесо фортуни, а це в першу чергу каже про те, що він щасливчик в тому плані. Тому інформацію якусь там, чи якісь факти про його життя, вони не дізнаються і не зможуть нічим йому, як то кажуть, в чимось його засудити чи прикнути. Нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що ця зима буде чи не найскладнішою за всі часи. Тому друге запитання. Україну дійсно чекає найскладніша зима в історії? Буде важко, буде складно. Ну, чесно. Більш того, я вам можу сказати, що якщо була дійсно складна так зима, то у нас вже були проблеми. Тому якщо ви пам'ятаєте, що приблизно в цей час вже вимикали світло. І якщо ви пам'ятаєте, що приблизно в цей час у нас вже була всіх паніка. Тому сказати, що зима буде складніша, ніж попередня, я не можу. Ну так, буде. Буде важко. Буде такі дні, коли буде дуже важко. Але сказати, що там буде все прям настільки, що це прям зима буде жах, що ми не будемо мати нічого, що ми, вибачте, на дровах будемо топити, то такого не буде, друзі. Я не хочу, щоб ви піднімали паніку, але пам'ятали про те, що будуть важкі дні. Дійсно, будуть важкі дні, бо карта, в принципі, страшного суда, це говорить про те, що буде повертатися той стан, який був, але не гірший. Він буде, але не гірший. І останнє на сьогодні запитання. Захід готовий до тривалої позиційної війни, на яку розраховує Росія? Я вам скажу так, тривалої війни не буде. Якщо ми говоримо про взагалі тривалої ворожнечі між Росією і Україною, вона буде, мені здається, тепер все життя. І не буде, мені здається, таких моментів і днів, коли Росії ми там знову почнемо якимсь чином її там приймати до себе. Але війна, сама війна, вона не буде такою затяжною, як вам здається. І те, що там дійсно дуже важко на фронті і тому подібне, ви ж повинні розуміти, що це ж залежить абсолютно від нас. Тобто війна на даний час залежить тільки від нас, з вами. Те, що там чиновники яким чином щось грабують і тому подібне, це, звичайно, їх карма. Наша з вами карма – захистити нашу з вами країну. І перше, що нам треба зробити, це розуміти, що донатити нам треба кожного дня. Але я хочу пояснити всім, що війна буде, ну, показує, ще мінімум рік, ще мінімум рік. Але затяжної війни, так як такої, не буде. Давайте подивимося, чи готові. Ну, по-перше, дивіться, дуже багато від нас інформації, яка нам не дається. Є комусь дуже потрібно, щоб ми вірили в те, що війна буде дуже-дуже довго. І в цю тему вони максимально пропагують, що війна буде довго, що у нас там те, що у нас не вистачає зброї, це правда. Те, що у нас наші хлопці і дівчата ЗСУ зараз знаходяться в дуже критичному стані саме по зброєнню і тому подібне, це 100%. І ми повинні як ніколи зараз активно донатити і допомагати. Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.